Івано-Франківці почали відзначати День державного прапора. Відтак у центрі міста під гімн урочисто підняли жовто-блакитний стяг. За цим стежили сотні очей. Що ж відчували івано-франківці у цей момент, цими почуттями вони поділилися із нами. Гордість за нашу державу, піднесення. І я рахую, що це піднесення треба нести не тільки круглий рік до чергового підняття прапора, а все життя. Гордість за свою державу, за здобутки нашої держави. Відчуваємо гордість за нашу Україну, бо, незважаючи на всякі негаразди, ми можемо стояти на ногах, ми можемо себе захистити. І я думаю, що кожен українець повинен відчувати гордість, бачачи чи чуючи гімн, чи бачачи прапор наш. Біль за те горе, в якому виборюємо ми нашу свободу, нашу незалежність, починаючи з давен-давен, тобто завжди чомусь Україна є кусочок, на який всі зазіхають. Український прапор не тільки надихає і тривожить. Ці жовто-блакитні кольори, які наділені ефемерною цінністю, можуть рятувати життя. Олександр, якому доводилося воювати у зоні АТО, переконався у цьому на власному досвіді. При виконанні бойового завдання йому було наказано їхати без розпізнавальних знаків, а хлопець про це забув і випадково захопив із собою прапор. Інстинктивно догадався, я розкрив цей прапор, отак. От він ще навіть видно, як він був прив'язаний. Я якось його на собі, чи десь на щось, пам'ятаю, прив'язав, чи якось отак ним обгорнувся, якось зіжмакав, того-то він такий є. І ми під'їхали на блокпост, і на мене навели КПВТ з БТР, отак. І, бо хлопці просто не знали, хто ми такі. І я просто оце розгорнув прапор перед тим, і вони поняли, що це українці. А так би нас просто так зробили б з нас паштет. Цей рятівний прапор боєць знайшов на розбитому блокпості 79-ї окремої аеромобільної десантної бригади. Каже, що він тоді був єдиний, у який не потрапили осколки. Москалі їх били цілу ніч, і я сидів і дивився, як просто хлопці помирають. Але так як ніякої бойової техніки у нас не було, у нас був один КАМАЗ. З бойової техніки. І ми не могли до них поїхати. І толку би ми просто приїхали, і нас би так само розбили, як і їх. Не знаю, скільки їх загинуло, але дуже багато. І після них залишилось дуже багато речей, і наші хлопці, коли вже забирали остатки, їхали просто дивитися, що сталося, вони просто знайшли оцей прапор. З того часу Олександр не розлучається зі своїм бойовим стягом.